пока начинаем. Кто кого резать будет? На ногу наступил. Илона, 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 запрещенный прием. Один, 21-1. Тишина! Будуть ще більше проблем, якщо поліція дізнається про наш з тобою взаємовигідний бізнес. Чи не так? Тишина. Так що просто візьміть її та віддайте моїм людям. Вони переправлять її до нас через кордон. Я вже в свою чергу дуже вічливо питаю. Куди її треба провести? Я відправив. Приготовились! Начали! Да. Ой-ой-ой. Стоп!